Honestly, Ви тут пили, да? Или что был тут? Вот так мы курили. И вы все спили? У нас так було, що ми сутки не виходили звідти, а було так, що ми і тут і їли, і пили, а так були такі перериви. Це тільки по цьому двору. А один осколок на чердаку знайшли, здоровий вже такий. І осколки.